В окупованому Криму зафіксували новий спалах коронавірусу. Уже 4 дні там рекордні показники – понад 400 випадків за добу. Такі цифри фіксують вперше з початку пандемії. Востаннє приріст хворих на півострові був у січні. Російським препаратом «Спутник» уже щеплено 380 тисяч жителів. На півострові масово вакцинують працівників туристичної галузі, яка потерпає від нестачі відпочивальників. Але усі дії марні. У червні карантин знову посилили. Під забороною масові заходи, робота розважальних закладів та музеїв.